Четверо травмованих та двоє загиблих – такий результат страшної дорожньо-транспортної пригоди, що сталося зранку 18 вересня на трасі Біла Церква-Узин. Близько 7:30 до Білоцерківської міліції надійшло повідомлення про те, що на дорозі Біла Церква-Узин сталося ДТП. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міліції. Я їхав у Білу Церкву. Скільки годин? Десь 7:20-7:30. І що сталося? Я побачив, що збоку вдарила машина червона, і я злетів направо, вправо машину повело. Ви травмовані? Ні. Ні? Хто з вами ще їхав? Дружина і тьоща. Ми всіх своїх повитягував і прийшов сюди. Дуже тут допомагав витягувати «Шевролета». Скільки людей було? По-моєму, четверо. Четверо людей було госпіталізовано швидкою, а двоє померли на місці події. Наразі проводиться досудове розслідування.